дивіться сьогодні. Пожежа у центрі Харкова. Батьки учнів 35-ї загальноосвітньої школи, що у Чернігові, збираються скаржитися прокурору через виявлений туберкульоз у школяра. Бойкот нетрадиційним меншинам. У Полтаві провели ходу на підтримку традиційних сімейних цінностей. Поліція засекретила експертизу крохмалю брата депутата обласної ради від радикальної партії Ляшка Андрія Блауша, який став учасником страшної ДТП на Кільцевій у Чернігові. Харківські прикордонники влаштували акцію зі збору крові для онкохворих дітей. У Харківській області планують оздоровити 80 тисяч дітей. Які спортивні комплекси Харківщини реконструюють? Літні відпустки – де, як і за скільки? Харків'яни поділилися своїми планами. Червоний оксамит – кераміка, графіка та живопис від Вероніки Близнюченко. Подробиці далі у сюжетах. Приємного перегляду! О 8:15 підрозділи служби порятунку сьогодні виїхали на виклик за адресою вулиця Клачківська, 40/47. На момент їх прибуття було встановлено, що горіла прибудова до неексплуатуємої будівлі. Безпосередньо горіли дерев'яні конструкції перекриття та даху на загальній площі близько 150 квадратних метрів. О 8:42 пожежу було локалізовано і десь близько 3 годин повністю ліквідовано. Причина виникнення пожежі наразі з'ясовується. Постраждалих немає. Після останнього дзвонику позвонила учительниця, сказала, що у нас у мальчика подозрення на туберкульоз. Во вторник просьба всім родителям собратися з дітьми, всім обов'язково, всім собратися в школі. Все, ми собрались. Приїхала комісія із тубдиспансера, їх було чоловік 7. У нас теж було полкласа, приблизно, ну, більше навіть, ніж зараз тут. Нам об'явили, що, на жаль, це ніяка не підозра, а у хлопчика дійсно туберкульоз. Одна із мам запитала, скажіть, будь ласка, яка форма, закрита чи відкрита? Лікар сказала, що, на жаль, у хлопчика відкрита форма. Це чула директор і всі остальні батьки. Вчителька наша теж це чула. Це всі чули. Плюс вона ще сказала, що дуже рідко у дітей, коли відкрита форма туберкульозу, дуже рідко, коли виділяється бактерія, а в нього ще, на жаль, із виділенням бактерії. В связи с этим всем надо сделать флюорографию, всем надо сдать анализ крови и всем надо сделать манту. О чем и написана справка. И всем надо пропить курс таблеток. Написано, ну, патологии не выявлено, это, слава богу, во всех детей так написано. Написано, тубконтакт, категория 5, группа 5-2 по классу. Висновок консультанта, курс химиопрепарата, изониазид и макрозид. Кожного дня 3 місяці. Через 6 місяців контроль і на год наш клас стоїть на учеті. Ми проти цієї терапії, ну, ми розуміємо, що її треба приймати, тому що болезнь дуже опасна, але препарати теж дуже опасні. Вони діють на печень, на почки, ну, на кишечник, звісно, тому що це антибіотики. Почему в управлении здоровья мы не были, но мы хотим еще и туда как-то попасть. Пусть пан кухарь нам даст свои комментарии. То, что он нас не успокаивал. Да, нас никто не успокаивал, нас поставили перед фактом. Нам написали диагноз. Вот. Диагноз. Всем пить. Вот у меня только 4 справки от разных детей. Во всех написано, ну и у всех 30 так написано. Лика, и даже вам написано, не рекомендовано, а висновок консультанта, курс препаратов. Никто не спрашивает, вы хотите пить или нет. Зали, когда приезжала комиссия из тубдиспансера, сказали, что он стоял на учете. И уже а потом стоит. У него стало все хорошо, и его с учета сняли. Ну вот этого мальчика, который с нами учится. О чем мы не знали об этом? Что с нами учится ребенок, который находится в группе риска. Никто об этом не знал. Если так дело пойдет дальше, то надо писать коллективное письмо прокуратуру. Заявление. Потому что надо поднимать этот вопрос дальше.
Если, допустим, здесь на уровне области никто ничего не сделал, значит, надо обращаться именно в прокуратуру повыше или куда там, вплоть до Киева, но тем не менее надо это дело как-то вывести из этой ситуации и дать родителям понять, что значит это заболеть, чтобы они знали, как лечить и когда лечить. Сім'я – це основа. Сім'я – це мала церква, там виховують наступні покоління і все. Ми повинні показати приклад. Виховують не словом, а прикладом. От якщо в сім'ї є мир, любов, злагода, віра, то і діти виростуть такими. Якщо в сім'ї цього немає, то і сім'я не годиться нікуди, і суспільство, і держава. Тому важливо дуже проводити такі речі на підтримку традиційних наших сімейних стосунків. Бог створив людину і чоловіка, і дав йому жінку для допомоги, для того, щоб вони народжували, виховували дітей. Це є природно, це є Божий промисел, і шлюби заключаються на небі з Божого благословіння. І такі родини мають бути, тому що це основа. Ми згадаємо, возьмемо 100 років назад, які були шлюби міцні, розлучень було мало, а зараз хочу полюблю, хочу покину, хочу не люблю, діти страждають і все. Не тільки ми, суспільство, не тільки люди, які сьогодні зібрались, це завдання і державних чинників, і всі повинні працювати на укріплення сім'ї і допомагати їй, щоб сім'я була дійсно ячейкою, тою основою суспільства, основою держави. Це важливо дуже. Варто сьогодні зрозуміти, що саме сім'я, вона має бути першою в полі зору і уваги нашого суспільства. Тобто, якщо будемо культивувати євангельські біблійні цінності, основу в розвиток життя сім'ї, така сім'я буде зростати, розвиватися і буде щасливою. Це любов до ближнього, це вірність своєму чоловікові чи дружині, це любов до дітей, це повага, це чесність, це вірність. Всі ті євангельські чесноти, які сягають або кладуться в основу сім'ї, мають бути якраз сьогодні на першому плані розвитку сім'ї, популяризації сім'ї і життя полтавської сім'ї. Тому саме цей захід, він покликаний популяризувати сімейні цінності і утверджувати традиційну українську сім'ю. Ми віримо в Бога, що ми віримо в будущее України своєї. Якщо ми будемо берегти те, що нам дав Бог, то ми віримо, що Україна буде квітнути, розцвітати, і ми за будущее своїх дітей. Згідно із статтею 222 Кримінального кодексу України, відомості до судового розслідування можна розголошувати лише з письмового дозволу слідчого або прокурора, і лише в тому обсязі, в якому вони визнають можливим. Наразі слідство вважає, що розголошення будь-якої інформації, я наголошую на тому, що будь-якої інформації щодо експертизи та інших моментів щодо перебігу до судового розслідування є недоцільним. Відповідно до статті 387 Кримінального кодексу України, розголошення такої інформації карається штрафом від 50 до 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або виправними роботами на строк до 2 років. Суспільство дізнається, але в той момент, коли це не буде заважати слідству. Наразі ця інформація може бути використана якоюсь зі сторін проти слідства. Червня будемо святкувати Міжнародний день донора, і з цього приводу я запропонувала своїм побратимам здати кров для онкохворих дітей, які лікуються в обласній дитячій лікарні. Сьогодні прибуде 25-30 осіб для здачі крові, за що я їм дуже і дуже дякую. Сьогодні я зустрічалася з адміністрацією лікарні, і ми домовилися, що ця кров піде для дітей, які залишені без батьківської опіки. На жаль, такі діти у відділеннях лікарні є, і вони особливо потребують компонентів крові. Донорство в Харківській області достатньо популярне, але
Все эти мероприятия необходимо постоянно поддерживать, так как кровь используется ежедневно, мы ее ежедневно должны пополнять и обеспечить наши лечебные учреждения. Наверное, необходимо разделить все-таки всех пациентов на детей и взрослых, и также особый контингент – это роженицы. Дети, которые страдают онкологическими заболеваниями, они постоянно получают не только эритроциты, но и тромбоциты. Соответственно, каждого больного, тяжелого больного, наши специалисты ведут в индивидуальном порядке. Доноров порядка 22-23 тысяч. Именно доноров, как людей, с которыми мы постоянно работаем. И эти 22-23 тысячи обеспечивают нам порядка 30 тысяч донаций в год. Кому-то нужна помощь, поэтому почему бы и нет. С удовольствием помогу. Я не боюсь сдавать кровь. Планується до відкриття 26 дитячих оздоровчих таборів з цілодобовим перебуванням дітей. З метою організації підготовки та проведення безпечного відпочинку у 2018 році головним управлінням «Січні та Березні» були направлені відповідні листи керівникам та власникам відповідних дитячих оздоровчих таборів з метою попередження і усунення недоліків, які були і знаходилися в даних таборах на майже протязі останніх 5 років. Згідно доручення голови Харківської обласної державної адміністрації, головним управлінням до початку оздоровчої кампанії протягом квітня-травня організовані та проведені перевірки протипожежного стану. За результатом проведених перевірок керівникам об'єктів були вручені акти та приписи про усунення недоліків. Виявлено було майже 129 порушень вимог пожежної безпеки. За допущені порушення 27 керівників та відповідальних осіб притягнуто до адміністративної відповідальності. Станом на 12.06 залишилося невиконаними 13 запропонованих заходів. Під час перевірок також проведені практичні навчання з залученням спеціальної техніки. Перевірено, де є пляжі, дно акваторії водолазною службою. Про стан забезпечення пожежної та техногенної безпеки проінформовані органи виконавчої влади та місцевого самоврядування. На сьогоднішній день головним управлінням підписано 21 акт готовності за міських закладів оздоровлення. Це Каразінський Краснокутський район, школа Бойка, дитячий оздоровчий заклад Зеленогірка, Зміївський район, Олімпія, Балаклійський, Факел, Балаклійський район, Лісова Каска, Дворічанський, Змінолазівський, Орлятка, Чугуївський, Біле озеро, Зміївський, Лісова Галявина, Харківський район, Ромашка, Харківський район, Чайка, Зміївський район, Факел, Київський район, Лісовичок, Сахновщанський, Сонячний, Київський район, Бермінводи, Дергачівський район, Ялинка, Валківський, Барвінок, Вовчанський, Байдиківка, Ізюмський, Орлятка, Барівський і Золотий Колос, Нововодолажський. Залишилося 4 акта, які керівники на сьогоднішній момент усувають недоліки. Дані заклади оздоровлення, де не підписані акти, вводитися в експлуатацію не будуть. Це санаторій Ялинка, Зміївський район, в Зміївському районі в селищі Дачне, Харківський фізико-технічний інститут і позаміський заклад Сосновий, Куп'янський район. В Шевченківському районі Бурлучок, всі недоліки в сфері пожежної та техногенної безпеки усунуті. Керівництво закладу ще не зверталося за підписанням акту. Там розпочинається заїзд з 26 червня. Тобто час ще є. Активно начали работу по строительству, ремонту, реконструкции спортивной инфраструктуры Харьковской области. Сдали в эксплуатацию в первую очередь Песочинский спортивный комплекс, сделанный и ранее сданный в эксплуатацию в городе Первомайске, в городе Волчанске, в поселке Боровая. Такие спортивные комплексы у нас спроектированы сегодня, начаты строительство уже в Краснокутске. В этом году выделены средства, они уже ведут подготовительные работы к началу строительства. В этом году мы сдадим в эксплуатацию обязательно в спортивно-оздоровительный комплекс в поселке Золочев, в центре города Краснокутска.
града мы обязательно сдадим в эксплуатацию, где идут сегодня активно работы согласно графика. Уже спроектированы в Дергачах, уже спроектированы такие комплексы в Чугуеве, уже в Покровке, еще в некоторых местах ведется проектирование. То есть мы на том пути, чтобы вот такими комплексами крупные населенные пункты, районные центры, в первую очередь, обеспечить функциональными спортивными вот этими комплексами. В этом году уже будет до 70, мы планируем, миллионов направить на развитие спортивной физкультурной инфраструктуры. Массовый спорт, футбольные поля, которые сегодня идут по программе государственной, в первую очередь, значит, с софинансированием местным, то есть 50% дает государство, 50% местное самоуправление. И у нас в прошлом году таких 10 полей мы начали строить, в этом году мы их заканчиваем. И планируем в этом году, работаем сейчас с центральными органами власти о направлении нам средств на 27 полей. Сейчас эта работа идет в стадии завершения. Я думаю, что мы эти средства тоже получим. И у нас уже есть согласие 27 органов местного самоуправления, что они готовы софинансировать 50 на 50 с государственным бюджетом по строительству полей со штучным покрытием, удобных для развития спорта, футбола. Развитие физической культуры и спорта в Харьковской области являются приоритетными и находятся на постоянном контроле у главы администрации Юлии Светличной. До конца года в каждом районе Харьковской области будут установлены такие площадки. Адреса уже у нас есть, с местными властями у нас все согласовано. Также хочу сказать, что у нас еще будет в каждом районе до конца года установлены площадки с тренажерным и гимнастическим оборудованием. Деньги выделены, у нас с этим вопросов нет никаких. Полное взаимопонимание и полная поддержка идет нашего управления. Это Кипр, Тунис, $500-550 за двоих человек. Вот сейчас начинают набирать популярность Испания и Греция, так как в нашей стране дали безвизовый режим с европейскими странами. Испания конкретно предлагает хороший сервис. Куда мы планируем поехать? Осенью в Турцию. Минимум. Ну, может какое-нибудь другое место. Популярные направления – это, конечно же, Турция, Болгария, Египет. Это по бюджетным вариантам. То есть это от $400 за двоих. Мы всегда летаем горящим туром. В принципе, можно неплохо отдохнуть за $600-700 втроем. 1 мая пошел именно сезон, цены практически не изменились на Турцию, люди именно массово так, примерно в день 3-4 человека. Сейчас тоже активно, вот летом начинается сезон. В Венгрию, давно мечтала туда съездить, дня на 4-5. В Болгарию и в Израиль, с профессиональной точки зрения. Европа, я считаю, что самый бюджетный – это все-таки автобус. Что перелет вообще во все страны, за что мы платим большую сумму денег, это за перелет. Если бы только ускорили процесс выдачи документов, потому что у меня очень много знакомых, кто сдавали путевки, потому что там делали несрочный паспорт там 3 месяца, и он там делался через 4-5 месяцев. Вот в этом, наверное, единственная проблема, потому что желающих больше, чем страна может, скажем так, себе позволить сейчас. Была проблема для каждого из нас, это виза, потому что виза оформляется в лучшем случае 2 недели, а в худшем случае от месяца до 3 месяцев. Сейчас же это намного проще, это пришел в турагентство, забронировал путевку и все. В августе, уже в сентябре будет ценовая политика также идти, как в мае, то есть на понижение. То есть вот июль, это получается самая-самая горячая точка цен, то есть все едут. Очень много рейсов, все перезагруженные, отели тоже некоторые могут отказывать. Поэтому, если кто в июле едет, не нужно рассчитывать на горящие туры. Они будут, во-первых, ну не всегда, во-первых, хороший отель. И не всегда мы даже успеем забронировать, потому что, опять же, вот этот сильный поток просто не позволит нам это сделать. Для кого-то отдых, допустим, просто поваляться на пляже, для кого-то, допустим, переключиться, да, просто от работы, да, там наполнить. Не такой уж достаток хороший украинцев, чтобы позволить себе ездить за границу.
Дом, диван, телевизор. Все. Кто постоянно отдыхает, он всегда найдет где-то отдохнуть. Если не за границей, так на Украине есть хорошие места, которые можно посетить. Хотела бы, нет, не за границу. В санатории старого типа осенью, чтобы на скамеечке под зонтиком и под шуршание листьев. Для меня, вот, допустим, как для путешественника, это какое-то новое для себя открытие. Если есть возможность по какой-то хорошей цене, а цена, допустим, вот 500 евро на двоих на неделю поехать, я считаю, что это очень хорошая цена. И опять же, уже не Турция, не Египет, тоже что-то новое. Тем более, вот у нас вылеты из Харькова появились, поэтому это еще проще стало. В одному з виставкових центрів Харкова експонуються роботи харківської художниці Вероніки Близнюченко. Штрихи та лінії графічних виробів, яскраві образи в живописі та витончені керамічні роботи, гармонійно поєднані з навколишнім інтер'єром. Все це увібрала в себе перша персональна виставка дівчини. У нас існують тут дві кімнати, тобто, як би, в якій одновременно є фотозонами. Ми, звісно, як дівчатки, захотіли розмістити багато цвітів вокруг. Потому что ну, это как-то создает такой уют и, не знаю, такую приятную атмосферу. И когда ты заходишь, у тебя сразу меняется настроение к выставке. То есть это тоже важно, создать сразу человека настрой какой-то позитивный, что вот он ходит и он вдохновляет. Когда это твоя выставка, особенно первая, ты так переживаешь, что ты даже не успеваешь толком подумать, так нервничаешь. И есть, когда кто-то рядом есть, кто тебе может сказать: так, ты не волнуйся, вот так-то и так-то, все будет хорошо. Я занимаюсь живописью и вообще искусством, ну, не знаю, около 6 лет. Идея к выставке ниоткуда не взялась, потому что нужно как-то все-таки показывать свое творчество, свои занятия, его, ну, как-то доносить к людям. Мы даже не ожидали. Нам приятно, что наши коллеги восхищаются, потому что всегда, конечно, приятно, когда приходят люди, которые вообще как бы не заинтересованы или просто вот они ходят на выставки, но мы их не знаем. Вот. А приятно, когда наши коллеги приходят и восхищаются, то есть как бы уже какой-то уровень похвалы другой. То есть мы знаем. Вот. Ну, вот такие дела у нас. Ну, так получилось, что все здесь собранные экспонаты – это части постановок, которые я писала, например, там вот работа, да, с женщиной и так далее. Везде присутствовал какой-то такой элемент. Ну, чтобы не раскрывать все карты, так сказать, и не придавать названию какую-то сразу открытость, там выставка живописи или выставка картин, или здесь собрано так много разных техник и всего, поэтому решили так немножко, ну, завуалировать, что ли. Есть графика, есть коллажи из картона с пастелью, есть из ткани, тоже с бархатом, там вот потом можно будет посмотреть. Мне нравится, как заниматься постановкой, вот, заниматься картиной еще до ее возникновения, да, вот собрать все эти атрибуты, предметы, поставить так, чтобы какой-то уголок, да, меня воодушевлял, и потом его трансформировать уже в какую-то живописную работу. Від 20-го кілометра до 26-го. Це до з'єднання двох доріг Т-22-16. Ми бачимо, що влаштовується перший шар, вирівнювальний шар. Це об'їзна навколо міста Голопристань. Це якраз дорога, яка йде до нашого курортного напрямку. Ми продовжуємо традицію двох минулих років і продовжуємо дорогу саме до наших курортних напрямків. Будучи верхній шар, в цілому темпами задоволений.
Ви бачите, що по суті у нас тут і ще в іншому місці приступили всі до будівельних робіт. Я думаю, що це має позитивно відзначитися на динаміці по курортному сезону у підприємців. І по суті, ми маємо робити все, щоб до нас на Херсонщину було комфортно відпочивати, працювати тут і взагалі жити. І ще йде в напрямку Запорізької області, це М14, там поки 15 кілометрів. Проводяться роботи такі ж самі, як тут. У нас тендера, по суті, зараз всі по службі автодоріг вже пройшли, зараз люди вже приступили, підрядники, визначились переможці. І по місцевим дорогам так само оголошуються тендера, проводяться. Я думаю, що ми десь до кінця вересня закриємо всі роботи, які нам треба зробити в цьому році. На даній ділянці дороги знаходяться 15 примикань, 3 перехрестя, 4 автобусні зупинки. Працюємо на даній ділянці дороги приблизно тиждень. Вся реконструкція дороги займе до 3 місяців. Все залежить від погодних умов.